Шампанське, віскі, скотч. На кордоні вилучили партію елітного алкоголю. Як повідомляє Галицька митниця, під час проходження контролю в Краківці 26-річний житель Чернівців вказав лише особисті речі. Втім, під час перевірки в багажному відділенні мікроавтобуса митники натрапили на коробки з міцними алкогольними напоями. Загалом 71 пляшку. Точну вартість товару з'ясують під час експертизи. На порушника склали протокол, справу ж скерували до суду.